Вітаю, ви дивитесь новини. У студії працює Марія Котенко. Панахида за протоієреєм Анатолієм Зінкевичем, настоятелем храму Святої Трійці Православної Церкви України, відбудеться сьогодні о 19-й годині та завтра о 19-й годині. 16 лютого о 9-й годині відправлять божественну літургію. Об 11-й відбудеться чин похорону архієпископа Тернопільського, повідомив архієпископ Тернопільський Кременецький Нестор. Як ми повідомляли, що на 66-му році життя помер отець Анатолій Зінкевич, настоятель храму Святої Трійці Православної Церкви України. Анатолій Зінкевич народився 27 вересня 1953 року у селі Лосятин Кременецького району. Там навчався у сільськогосподарському технікумі, далі у Київському інституті народного господарства, закінчив Ленінградську духовну семінарію і Московську духовну академію. Отець Анатолій Зінкевич започаткував громадський рух «Українські святині» українському народу. Отець Анатолій багато, ну, він все своє життя присвятив церкві, користувався високим авторитетом серед священників. Для багатьох він був таким вчителем, наставником, прикладом для наслідування. Багато хто проходили і практику, і свої перші священичі кроки робили під його керівництвом. Приклад, добрий приклад отця Анатолія як духовного пастиря ще можемо бачити в тому, що і його молодший брат пішов по його стопах, і сьогодні він є митрополитом Луцьким-Волинським, і його сини. Надзвичайно хороший, прекрасний богослов, ерудований, освічений інтелектуал. І в той же час людина, яка була на певній висоті духовного лету, надзвичайно щира і відкрита людина. В той же час надзвичайно простий, доступний. Він не тільки займався будівництвом духовного храму в душах людських, так? Він ще і на свої плечі звалив таку непросту і важку ношу будувати Свято-Троїцький духовний центр. Похорон відбудеться у суботу 16 лютого. О 9-й годині розпочнеться божественна літургія. Після цього відбудеться поховання за священичим чином. Поховають отця Анатолія Зінкевича на території Свято-Троїцького духовного центру, повідомив архієпископ Тернопільський Кременецький Нестор. Товариство «Біобластер» має ліквідувати звалище тваринних відходів між селами Кип'ячка та Велика Березовиця Тернопільського району. Такий припис сьогодні винесли у Держпродспоживслужбі області, повідомив начальник управління ветеринарії цієї структури Олександр Дністрян. Також за висновком обласної держекоінспекції, директор «Біобластеру» Василь Лишак має сплатити штраф 1700 гривень, розповів інспектор Василь Хрущ. Подробиці у сюжеті Богдани Сарабун. Це земельна ділянка між селами Кип'ячка та Велика Березовиця. За словами селищного голови Іллі Михайла Костюка, зараз її орендує приватне підприємство «Біобластер». Саме сюди звозять залишки тваринного походження. Ігор Білий живе у селі Кип'ячка, яке знаходиться неподалік звалища тваринних відходів. Йде весна. Почне розкладатись та вся нечисть. Тут є став, там є джерело. І то джерело, вода стікає в став. Якщо ота вся нечисть попаде до тих, значить, відповідно, все опиниться в ставі. В ставі є риба, тут є люди. Вечорами смороди, особливо, коли повіє вітер в нашу сторону. Ми поспілкувалися з головою Великоберезовицької селищної ради Іллею Михайлом Костюком. Ця проблема виникла рівно з того моменту, коли приватне підприємство «Онікс», яке подає себе правонаступником колишнього колоспу Поділля, передала договором оренди ці споруди силосні ями і прилеглу територію в оренду приватному підприємству «Біобластер». Ну, з тих пір, очевидно, підприємство заключило ряд договорів про вивіз продуктів тваринного походження. На якомусь моменті етапі вони контролювали вивезення цих відходів, а за зиму, фактично з 18 на 19 рік, вивіз цих відходів підприємців з окружних сіл фактично був неконтрольований, і внаслідок того виникла така ситуація.
Старший інспектор Державної екологічної інспекції області повідомив, що після проведення екологічної перевірки керівника товариства «Біобластер» Василя Лишака оштрафували. Були визнані, видно, ознаки забруднення земельної ділянки, про що були відібрані відповідні проби ґрунтів для їхнього аналізу. От, за невиконання припису керівника підприємства було притягнуто до адміністративної відповідальності, також за забруднення земельної ділянки. Сума штрафу становить 1700 гривень. Відповідні звернення були надіслані в Держпродспоживслужби, в зв'язку з тим, що це їхня компетенція. Працівники екоінспекції готують позов до Тернопільського окружного адміністративного суду, щоб припинити діяльність біобластеру. Також підприємство має переробити відходи. Для цього товариство укладає угоду з Шепетівською філією «Укрветсанзаводу», розповів начальник управління ветеринарії Держпродспоживслужби області Олександр Дністрян. Було встановлено, що це відходи промисловості, м'ясопереробної. Скоріше за все, що це якісь переробні підприємства заключили договір із даною компанією «Біобластер», яка мала ці відходи вивозити відразу на Шепетівський ветсанзавод. Але саме ТОВ «Біобластер» ці відходи не вивозились відразу, а проводилось їх накопичування на даній земельній ділянці. Вони заявляють, що в них були наміри проводити так зване біознезараження цих відходів для виробництва біогумусу. Так? Тільки в навіть в їхніх технічних умовах написано, що сировина для цього повинна відповідати вимогам нормативних документів. А нормативний документ встановлює, що відходи від переробної промисловості повинні бути спочатку знезаражені при відповідних режимах, а тільки потім їх можна проводити компостування. І причому компостування має відповідати також певним вимогам, не можна їх просто викинути в землю і закопати. Повинно, щоб земля, по-перше, відповідала вимогам, щоб провести розвідку залягання підшкірних вод, щоб продукти компостування не попали якраз і не проводили зараження води. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш, новини. Представник товариства «Біобластер» Андрій Дзюба каже, утилізовувати відходи почнуть з 18 лютого. Те, що залишки тварин викинуло його підприємство, заперечує. На даний момент йде відсортування, відділяється тверда порода від м'якої породи. Договір буде заключений офіційно до кінця дня. І я думаю, що з понеділка ми вже почнемо вивезення даних відходів на Шепетівський завод. Підприємство займалося виготовленням гумусу і утилізацією тваринної рештки м'якого походження. Але у зв'язку із тим, що на зимовий період там була відсутня охорона, дорога була засніжена, неможливо було доїхати. Буквально на протязі 2 тижнів, не знаю, чи це комусь було вигідно, чи не вигідно, навозили просто стільки цього хламу, що зараз на даний момент нам треба це розгрібати і утилізовувати і приводити все в порядок. За словами начальника управління ветеринарії Держпродспоживслужби області Олександра Дністряна, 12 лютого працівники служби надіслали запит до голови Тернопільської райдержадміністрації про скликання комісії, яка має вирішити питання ліквідації звалища. Наш кореспондент поспілкується з головою райдержадміністрації Олександром Похилим. Більше про це о 17-й годині. Також стежте за оновленнями на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. 1300 студентів Тернопільського педуніверситету встановили рекорд наймасовіше виконання пісні «Червона рута» студентами в історії Тернополя, повідомив один з організаторів ректор навчального закладу Богдан Буяк. За його словами, ініціювали встановлення рекорду студенти факультету мистецтв та працівники відділу у справах молоді університету. Оскільки рекорд встановлювали у День Святого Валентина, для виконання вони обрали пісню «Червона рута», бо у ній йдеться про закоханих. До виконання пісні долучилися викладачі навчального закладу, каже Богдан Буяк. Ми сьогодні всі
організувалися на такий флешмоб, щоб відсвяткувати свято Валентина і відповідно заспівати усі разом нашу українську пісню «Червона рута». Ми взагалі-то планували співати тільки «Червону руту», але оскільки була настільки гарна атмосфера, що нам просто не хотілося розходитись на пари, і ми просто продовжили співати. Мене притягнули сюди студенти. Я маю дуже багато різних хистів, але співати, певно, не вмію і ніколи публічно не співав. Але те, що студенти запропонували прийняти участь в цьому флешмобі, мої історики, власне, дали можливість мені долучитися до цієї акції. Я думаю, що такі акції повинні проходити частіше і більше, бо вони здружують колектив, дарують позитив і дають можливість забрати якийсь певний бар'єр, який іноді може існувати між студентами і викладачами. Більше про рекорд дивіться о 17-й годині. У Міжнародний день закоханий, який святкують 14 лютого, у Тернополі на цю годину 8 пар побралися. Загалом заявки на реєстрацію шлюбу подали 37 пар. Як повідомила начальник відділу РАЦСу Головного територіального управління юстиції в Тернопільській області Ольга Гуль, 2017 року Мін'юст в Україні ініціював проект, у якому 14 лютого охочі можуть побратися до 24 години. Сьогодні ми можемо слідкувати за тим, що відбувається така збільшена кількість реєстрації шлюбів, оскільки це пов'язано з тим, що сьогодні є День закоханих, і це якийсь такий знаменний день для молодих, тому їх є набагато більше. За півгодини у Перемозі одружуватимуть 7 пар, які беруть участь у проєкті «Шлюб за добу». Це послуга від Мін'юсту, яка дає можливість зареєструвати шлюб швидко та зручно, без попередньої реєстрації та відвідувань відділів РАЦСу. І на завершення випуску погода. Сьогодні на Тернопільщині хмарно з проясненнями, без опадів, на дорогах ожеледиться. Вітер північно-західний від 7 до 12 метрів за секунду. Місцями пориви вітру від 15 до 20 метрів за секунду. Температура повітря по області плюс 5 градусів. У Тернополі показники повітря від плюс 2 до 4 градусів тепла. Повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Це всі новини випуску. Більше дивіться о 17-й годині та слідкуйте за нашими оновленнями на сторінці у Facebook UA Тернопіль. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.